18, 19 та 20 лютого увійшли в історію як дні, коли центр столиці України став полем бою між свободою та диктатурою. Про героїв Небесної Сотні можна сказати багато, але головне зводиться до одного – надія. Вони подарували всім нам надію. Надію на справжнє майбутнє. Світле та вільне. Майбутнє без диктатури та пригнічення. Головний спадок Революції Гідності – це оновлена Україна. Країна, де успішні громадяни керують своєю країною, роблять все, щоб їх країна була успішною та сучасною. Герої Небесної Сотні увійшли в історію українського народу. Наш обов'язок – зберегти їх спадок. Ми сьогодні шануємо пам'ять загиблих хлопців, які ціною свого життя повернули нашу країну на шлях європейського розвитку. І з цього часу кожен з нас повинен робити все можливе і навіть неможливе, щоб наша країна з цього шляху не звернула. І я впевнений, що головною шаною, самою великою шаною і самим великим пам'ятником для цих хлопців буде міцна, сильна, європейська наша з вами держава. Слава героям! Слава Україні! Йшли самі на ці жертви. Вони в той момент не мали іншого вибору і не думали про те, що от вистріл, смерть. Жертва ця недаремна. Ми зможемо зрозуміти цей такий вчинок, можливо, років так через 20, 50, 100. Я впевнена, що наше наступне покоління, вони зрозуміють, наскільки недарма це все було. Ці дні 18, 19, 20 лютого для багатьох моїх друзів, які проживають саме в Києві, це такі страшні дні, що вони навіть не те, що не хочуть про це розмовляти, вони не можуть піти на Майдан, вони не можуть навіть написати спокійного якогось такого поста. Я вчора читала про те, що мій хороший знайомий написав, що герої не вмирають, це брехня, герої вмирають, і я сьогодні цілий день не зможу нічого про це більше сказати. Тому дуже важкі. Важкі дні.